В ефірі «Факти головних подій Одеси та області» – мої вітання. Завтра до Одеси повернуться 12 моряків з арештованого у Греції судна «Меконг Спіріт». Інформацію про це нам підтвердили у благодійній організації «Фонд Бумбараса», яка опікувалася долею українців. Це фото п'ятьох з 12 моряків з затриманого судна. Моряки прилітають в ніч з п'ятниці на суботу рейсом «Анкара-Одеса». Нагадаємо, контейнеровоз «Меконг Спіріт» під мальтійським прапором затримали 25 травня 2017 року поблизу Криту за підозрою в контрабанді товарів військового призначення в країнах, які знаходяться під санкціями ООН. Українські моряки перебували на судні 14 місяців. Експерти Міжнародного інституту експертиз з Естонії при проведенні дослідницьких робіт знайшли кістки на місці пожежі у таборі «Вікторія» в Одесі. Інформацію про це нам підтвердив батько загиблої дівчинки Соні Мазур Олексій Мазур. За його словами, буде проведена експертиза знайдених рештків, аби визначити, кому вони належать. Нагадаємо, саме Олексій Мазур був ініціатором проведення додаткової експертизи. Знайдені були останки сліду, челюсть зубами и кости еще. Следователь изъял их. Прошел уже практически год, и у нас есть три основные вопроса, на которые следственные органы не дали ответа. Это первый вопрос, почему загорелось здание? Второй вопрос, почему так быстро оно сгорело? И третий вопрос, почему не смогли эвакуировать детей? Нагадаємо, пожежа в таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Вогонь вщент знищив двоповерховий дерев'яний будинок, в якому загинуло троє дівчат. У Преображенському парку завершуються ремонтні роботи з благоустрою території. Як зазначають в Департаменті інформації міськради, відновлення парку тривало 3 роки. Наразі йде облаштування вхідних груп. Серед головних змін очікується, що парк змінить своє тематичне наповнення. Замість розважального він стане меморіальним. Встановили водопровод, каналізацію, построили новий туалет общественний з учетами всіх требувань інклюзивних людей. Сделали наружное освещение. По мере выделения финансирования мы пришли уже к завершающему этапу. В настоящий момент заканчивается строительство 2 входных арок, которые позволят закрыть периметр парка и привести его в более, еще более красивое состояние. В том плане, что тогда уже за нами, за строителями, зайдет заработать Зелентрест. Он восстановит клумбы, восстановит деревья. И, пользуясь проложенным поливочным водопроводом, все, опять парк станет таким, каким он был очень много-много лет. Конечно, немножечко, может быть, изменится его направленность. Он не будет уже столько развлекательным, сколько будет мемориальным парком. Но это уже будет зависеть от одесситов, которые живут в округе, которые посещать его будут. Сьогодні в Одесі відкрився фестиваль української етнічної культури «Лавка майстрів». Понад 200 народних українських умільців представлять вироби ручної роботи, іграшки, прикраси, одяг, взуття, домашній текстиль в парку Шевченка. Відкрилась виставка об 11-й виступом Одеського муніципального театру духової музики імені Олександра Саліка. В рамках фестивалю проведуть конкурси, майстер-класи і концерти. Рождаются они достаточно как бы спонтанно, может быть, игрушки, потому что бывает, кажется, планируешь одно что-то, а получается совершенно другое. По тканям стараюсь, конечно, использовать в основном натуральные ткани, это хлопок, либо это, конечно, ну вот махра, то, что будет тактильно очень приятно деткам, либо хлопок, то, что безопасно. Также само все крепления делаются безопасными, чтобы в случае, если это не интерьерная игрушка, а предназначенная для игры деткам, чтобы это все нигде ребенок никакие мелкие детальки не мог оторвать, откусить. Наостанок про погоду. Синоптики попереджають про штормові умови на території області. Дощі із грозами. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Повітря прогріється до 21 градуса вночі, а в день 30-32 градуси вище нуля. Морська вода 23-24 градуси. На цьому в мене всі факти. О 17-й зустрічайте Катерину Пулчову. Я з вами прощаюсь і підписуйтесь до наших сторінок у соцмережах.